Опалювальний сезон – це додаткове навантаження на гаманці пересічних громадян. Оскільки цієї зими обійдеться населенню, теплі оселя та вода, дізнавались наші журналісти. Стабільну ціну на газ пообіцяли українцям цього опалювального сезону. Таким чином, вартість блакитного палива для населення до 30 квітня 2022 року протримається на рівні 8 гривень за кубометр. А усі споживачі розраховуватимуться за єдиним тарифом. 1 жовтня вже діє лише один тариф – це річний. Фіксована ціна газу для населення складає 7 гривень 99 копійок за кубічний метр. І він триватиме до 30 квітня 2022 року, тобто незалежно від того, які будуть ціни на європейських біржах, на українській енергетичній біржі. Тим часом від вартості газу залежать розцінки на тепло та гарячу воду. Щоб стримати тарифи, бодай цього сезону міські голови, у тому числі і Франківська, пішли на підписання меморандуму зі столичними чинами. Якщо ми навіть тут збережемо ці тарифи, значить хтось за них має заплатити правильно. Тобто хтось має, або це будуть збитки, або місцеві органи влади. Змушені будуть покривати ці видатки, а місцеві органи влади і так сьогодні покривають видатки, що стосуються недофінансування освіти, професійно-технічної освіти, інших видатків. Нагадаємо, відповідно до меморандуму, держава зобов'язалася наступного року спрямувати до місцевих бюджетів 4% від податків з фізичних осіб та залишити понад 13% акцизу з пального громадам. Та ці суми, запевняє франківський голова, не допоможуть погасити борги за спожитий газ. На сьогодні це понад 500 мільйонів гривень. Ціна на газ для населення хоча буде 7,42, але ще додати транспортування самого газу, тобто більше 9 тисяч гривень за 1000 кубометрів для теплокомуненерго. Тобто це достатньо висока ціна. Хочу нагадати, минулого року це була ціна разом з транспортуванням 7600. Коли ми будемо мати це ПДФО наступного року, це в середньому разом з тим, що чим більше ПДФО, тим більше в нас забирають реверсної дотації, це буде 65-70 мільйонів. Тобто тільки половину тих видатків ми зможемо покрити цією сумою. Тому це надзвичайно такий великий тиск на громади. Та домовленості з Києвом місцева влада подекуди відмовляється виконувати. До прикладу, Хмельницький, де з 1 жовтня куб гарячої води для бюджетних організацій коштує не 86, а вже 165 гривень. У тамтешньому теплокомуненерго зазначили, тарифи не знижуватимуть, бо в них закладена вартість газу, про яку, власне, домовилися у меморандумі.